Перегони без інтриги, перемога без вітань. На виборах Путіна переміг Путін. Зима ще близько, снігопади не полишають Україну, південні області знову замело. Справа Скрипаля. Експерти з організації заборони хімічної зброї проведуть аналіз отруйної речовини. Ці та інші повідомлення просто зараз у випуску новин. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Отже, лідери США та Європи не привітали Путіна з перемогою на виборах. Президент РФ отримав телеграми лише від главної низки колишніх радянських держав, а ще з КНР, Сербії, Венесуели, Куби, Болівії та невизнаної Абхазії. Цим вичерпується коло привітань, повідомило «Ехо Москви». Провідні світові лідери досі мовчать, ба більше, путінські вибори у Криму засудили Німеччина і Франція. Глави МЗС цих країн висловили протест щодо мілітаризації півострова і порушення там прав людини. Спробою легітимізації анексії назвав так звані вибори в окупованому Росією Криму президент Порошенко. Проведення російською окупаційною адміністрацією так званих виборів президента Російської Федерації тимчасово окупованого Криму є черговим брутальним порушенням Росією міжнародного права. Це й не дивно для країни, яка систематично і свідомо протиставляє себе усьому зовнішньому світу. Так звані вибори в Криму – ще одне свідчення зневаги Кремля до основоположних документів та принципів, на яких протягом 70 років базується міжнародний мир та безпека, зокрема, статут Організації Об'єднаних Націй та Гельсінський заключний акт. Ну і нагадаю, після підрахунку 99% голосів Путін набрав понад 76%, явка виборців становила 67%. На дільницях не минулися без фальсифікації. На цих відео ворони кидають пачку бюлетенів. Таке відбувалося, зокрема, в Ростові-на-Дону, в Тюмені, на Далекому Сході. У Краснодарі на дільниці не пускали спостерігачів російського політика Олексія Навального. Перший заступник спікера парламенту Ірина Геращенко пояснила, чому росіянам в Україні не дали проголосувати на виборчих дільницях у посольстві в Києві та у консульствах в Одесі, Харкові та Львові. За її словами, головним було питання безпеки і недопущення провокацій, які згодом могли би використати для дискредитації України. Також Геращенко нагадала, що Верховна Рада звернулася до парламентів держав ЄС і Великої Сімки із закликом не визнавати вибори Путіна, адже вони фальсифіковані. Виборчі права російських громадян в Україні не порушили. Про це заявила омбудсмен Людмила Денисова. До неї звернулася уповноважена з прав людини в Росії Тетяна Москалькова. Підлеглі Денисової перевірили ситуацію біля посольства і консульств. Жодних порушень не виявили. Мені болить Крим. У четверту річницю анексії українського півострова у Києві відбувся флешмоб. Учасники акції вишукувалися живим ланцюгом, аби привернути увагу міжнародної спільноти до незаконності виборів на окупованій частині України. Про те, що їм болить Крим, учасники флешмобу, окрім української, розповідали ще й п'ятьма найпоширенішими мовами світу. Ми не є якимось політичним об'єднанням, ми просто є студентами, і ми вийшли зараз підтримати таку акцію. Я є українка, і мені справді це болить, і хочеться, щоб люди пам'ятали історію, взагалі, яка була пов'язана з Кримом, і тому ми тут, і я хочу, щоб Крим був український. Тому я думаю, що це якось пробудить, я не знаю, хоч якісь емоції в серцях тих людей, які забрали Крим. Пенсіонерці Людмилі півострів болить по-своєму. Навесні 2014-го вона теж відстоювала територіальну цілісність України, перебуваючи в Криму. Я простояла сутки з молоддю в пікеті під нашою військовою частиною, яка знаходиться в Сімферополі, сутки йшов дощ, і ми стояли там з молоддю, охороняли військову частину. Ми ніч провели, коли до нас приїжджали, лякали нас і козаки, і самооборони, і військові частини. Анексія півострова, як і інші злочини російської та радянської влади в Криму, висвітлені і на тематичних стендах на Майдані. Мета, яку ми переслідуємо, це заявити про те, що вибори, так звані вибори в Криму, незаконні, і що ми підтримуємо кримчан і українців Криму, кримських татар в їх стремлінні все-таки
бути українцями і Крим – це Україна. Бойкотувати російські вибори в Криму закликали в різних куточках України. Юлія Касян, Максим Чеблін. Новини. Телеканал «Інтер». Одного українського військовика поранено на сході країни минулої доби. Стан бійця задовільний, так повідомили у штабі. Бойовики порушили перемир'я двічі. Обстріляли околиці Авдіївки під Донецьком. Окупанти вели вогонь з гранатометів. Постійно дошкуляють ворожі снайпери. Сьогодні ворог поки не атакував. Про особливості перемир'я під Авдіївкою розкажуть наші кореспонденти. Передував в районі Авдіївки. Солдати кажуть, ворожі провокації на цій ділянці фронту чи не щодня. Окупанти з гранатометів обстріляли сусідні позиції армійців недалеко від селища Дослідне. Пользуюсь перемир'ям, ворог укріплює свої позиції. Наблюдаємо переміщення особового складу днем, вечором, вночі. Провокативні обстріли зі сторони противника, але в основному стрілецька зброя. А ще бійці кажуть, снайперські кулі тут як справжнє стихійне лихо. Голову над бруствером краще не піднімати. Пересуватися в окопах потрібно швидко. Не було перемир'я, було краще. Якби привичка була до цього. Коли перемир'я пройшло, пару днів походили, нормально. Тут починаються вже снайперські групи, роботять у нас. Там деякі хлопці і поранені є. Відповідати противнику можна з дозволу командування. Солдати кажуть, з цим все строго. Навіть бойовики в підконтрольних їм ЗМІ визнають. Уже кілька днів наші збройні сили по них не стріляють. Ну, як вже бачимо, що загроза нашому життю йде, там, виходить, снайпер не дає нам взагалі життя. Деколи буває, ми вже винуждені відкривати вогонь в відповідь. Там і снайпер притихає свою зброю. У багатьох за плечима серйозний бойовий досвід. Впевнені, операція об'єднаних сил на Донбасі зміцнить наші позиції. І крилата піхота чекає наказів від уже нового командування. В принципі, ребята все нормально, адекватні, взрослі. Всім далеко за 30 і вже взрослі мужики. Тобто, в принципі, я, якщо смотрю вліво, то я знаю, що мене кроють справа. То ж саме, я думаю, так же і ребята думають. Ольга Клюєва, Ігор Левинок, Євген Пахольчук. Новини, телеканал «Інтер», Донецька область. Зима не хоче відступати з України. Заметілі заходу просунулися на південь та в центр країни. Знаструмлено майже 130 населених пунктів, найбільше у Запорізькій та Миколаївській областях. Також без електрики деякі села Донецької, Дніпропетровської, Одеської та Херсонської областей. Рух автошляхами ускладнено. Комунальні служби розчищають дороги. На Одещині біля селища міського типу Любашівка утворився затор завдовжки майже 2 кілометри. Там застрягла сотня автомобілів. У тому числі два автобуси з дітьми. Надзвичайники майже 3 години витягували автівки із заметів. Синоптики прогнозують складні погодні умови ще на найближчі 2 дні. А от на весну, за їхніми словами, варто чекати вже за тиждень. Є дорога, де ускладено. Такий рух мається на увазі. Це у напрямку на Запоріжжя, південний обхід. Це в напрямку на Кривий Ріг, на Дніпро-Торецьк. Мається на увазі, що всі дороги навколо міста Дніпро. А місто Дніпро є епіцентром цієї стихії. От, як по місту, так і навколо міста маємо найбільше ускладнення. Що ми очікуємо на найближчі декілька діб? Сьогодні без істотних опадів, в день від 2 до 7 морозу. 20 березня вночі без істотних опадів, в день сніг, мокрий сніг, налипання мокрого снігу ожеледь. Вночі 8-13 на ніч, на цю ніч, завтра на день від 3 морозу до 2 тепла. Від аномального холоду потерпає Молдова. Через різке зниження температури, снігопади та сильний вітер Україні оголосили жовтий рівень небезпеки. Без світла залишилися півдесятка населених пунктів. Найскладніша ситуація на півночі країни. Водіїв закликали не виїжджати власними автівками. Із наслідками негоди зараз борються 300 екіпажів рятувальників. Битий шлях замість дороги. На Рівненщині місцеві автомобілісти скаржаться, після проїзду деякими трасами мусять ставити машини на ремонт. Екстремальним шосе проїхалася і наша знімальна група. Це не дорога, а ужас. Саме так більшість водіїв відгукуються про дорогу Рівне-Сарни. Щодня цю смугу перешкод по кілька разів долають місцеві водії маршруток. Яка ж дорога? Немає зовсім тієї дороги вже. Де ж дорога візьметься? Вже розчупли, грузові машини йдуть з великими вантажами, такі, що перевищують те, що дозволило норму. Та нема дороги, так їдемо вліво-право, та їдемо.
Ми теж спробували проїхати цією дорогою. На спідометрі трохи більше 10 кілометрів за годину. Щоб не потрапити в яму, водії маневрують. Доводиться виїжджати на зустрічну смугу або узбіччя. Ми не проїхали, ми просунулись. Машину отак проїхати декілька разів на неділю. Це якраз одразу на станцію практично цього. Цієї весни у Рівненській області кількість ям на трасах побила всі рекорди. Але «Автодор» з ремонтом не квапиться. Нічого не робить. Абсолютно нічого. Виїжджають на Смиглюцький, коли дощ йде, і закидають якимось щебнем з болотом ті ями. Ну, що воно зразу вилітає. Що ви робите тут? Євроремонт. А що це за суміш? Щебень із зацілом. Ось так виглядає ямковий ремонт. Великі вибоїни просто засипають, навіть не утрамбовуючи. Відмовитись від нього неможливо через те, що якщо цього не робити, не робити запобіжні заходи, щоб ці, скажімо, вибоїни розросталися, то в нас взагалі через рік стало би бездоріжжя. Тобто ми використовуємо ось тут так звані піщано-щебенові суміші. В обласному «Автодорі» ситуацію визнають критичною, але скаржаться – хронічно бракує грошей. Причина – недофінансування з держбюджету. Відсоток від потреби необхідного фінансування складав за всі останні роки, скажімо, за роки незалежності в межах 10% від того, що необхідно для ремонту. «Автодор» Рівненської області обслуговує загалом більше 2000 кілометрів доріг. Минулого року на ремонт автошляхів витратили 350 мільйонів гривень. Цьогоріч планують понад півмільярда. Поліна Спасенко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер». Рівненська область. Ви дивитеся випуск новин. Далі головні світові повідомлення. Речовину, якою отруїли колишнього російського шпигуна Сергія Скрипаля, перевірять міжнародні експерти. До Британії вже прибула група працівників організації заборони хімічної зброї, аби дати розслідуванню незалежну оцінку. Експерти відвідують військову лабораторію у Портон-Дауні у графстві Вілчер, а також зустрінуться із британськими детективами. Результати перевірки будуть відомі приблизно за 2 тижні. І нагадаю, британський уряд твердить, що Скрипаля та його дочку отруїли нервово-паралітичною речовиною «Новічок», виготовленою в Росії. Технічні експерти з організації заборони хімічної зброї їдуть до Великобританії, щоб взяти зразки з Солсбері, а тим часом російські заперечення стають все більш абсурдними. Одного разу вони кажуть, що не робили «Новічка», іншого, що робили, але знищили усі запаси. Або кажуть, що деякі з них невідомо як потрапили до Швеції, Чехії або Словаччини, Америки чи навіть Сполученого Королівства. Я думаю, люди бачать, що це класична російська стратегія. Відкласти Брекзит запропонували у британському парламенті. Про це у своїй доповіді заявив комітет Палати громад, який працює над виходом країни із ЄС. Усе через відсутність згоди сторін з ряду питань, зокрема про кордон між Північною Ірландією та Ірландією. Якщо Британія та ЄС не дійдуть щодо цього згоди, до жовтня 2018 року доведеться продовжити період переговорів, вважають у комітеті. І нагадаю, Брекзит має бути остаточно оформлений до 29 березня 2019. Тисячі людей мітингували у Барселоні, відстоюючи єдність Каталонії з Іспанією. Учасники акції також висловили свою підтримку партіям каталонського парламенту, які виступають проти відокремлення регіону. Мітингувальники несли прапори Каталонії, Іспанії та ЄС, скандували «Каталонія – це Іспанія». У мітингу взяв участь і колишній прем'єр-міністр Франції Мануель Вальс. Торік, 1 жовтня, понад 90% каталонських виборців на референдумі висловилися за від'єднання від Іспанії. Влада Мадрида визнала голосування незаконним. Північно-корейський лідер Кім Чен Ін дав слово дотримуватися угоди з денуклеаризації Корейського півострова. Про це заявила глава МЗС Південної Кореї Кан Гьон Хва в інтерв'ю американському каналу CBS. За її словами, ця обіцянка дуже важлива, адже її вперше озвучив сам Кім Чен Ін. Рішення американського президента Дональда Трампа зустрітися із лідером КНДР Кан Гьон Хва назвала сміливим. Вона вважає, що це допоможе вирішити проблему із Північною Кореєю.
НАТО переїжджає в нову штаб-квартиру у Брюсселі. Перших працівників Альянсу переведуть уже сьогодні. Усього в новій будівлі працюватимуть близько 4 тисяч людей. За планом переїзд триватиме приблизно 3 місяці. Його планували ще на початку 2017 року, але затримали через проблеми з IT-інфраструктурою в корпусі. Нова штаб-квартира знаходиться неподалік від старої, на території колишнього аеродрому бельгійської столиці. На її будівництво витратили 7 років та понад 1 мільярд євро. Найкращого педагога світу обрали в Дубаї. Нагороду Global Teachers Prize, яку ще називають Нобелівською премією для вчителів, виборола британка Андрія Зафіраку. Жінка викладає мистецтво в школі одного з найбідніших районів Лондона. Переможниці вручили $1 мільйон. Загалом у конкурсі взяли участь 30 тисяч вчителів зі всього світу, зокрема й українців. Коли гори ваблять, перешкод не існує. Австралієць прагне стати першим, хто дістанеться базового табору гори Еверест на інвалідному візку, практично самотужки. Як і чому хлопець зважився на екстремальний вчинок, про це далі в сюжеті. Австралійцеві Скотові Дулану 28. Понад 10 років тому, після страшної аварії, він з паралічем ніг опинився в інвалідному візку. Проте вже незабаром вирішив дістатися до базового табору найвищої гори світу – Евересту. Він розташований на висоті майже 5,5 тисяч метрів над рівнем моря. І хоча добратися туди можна лише пішки або вертольотом, Скот прагне довести, що цей шлях під силою людині в інвалідному візку. Я дуже звик до свого візка, проте він все одно потребує сильних рук. Працюють головним чином трицепси, судини і плечі. Неабияке навантаження припадає на зап'ястя та плечові суглоби. Ідея дістатися гірського табору належить Мету, другові Скота. Вона виникла раптово, за чашкою кави. Спочатку хлопець від неї відмовився, але згодом на експеримент зважився. Друзі вирішили, що ширшими стежками Скот пересуватиметься самотужки. До його візка спеціально підлаштували гірські велосипедні колеса. Але на небезпечних ділянках чи в разі необхідності його страхуватиме саме Мет. Усе залежатиме від того, як Скот почуватиметься. У разі надзвичайної ситуації я маю доправити його до певного місця, допомогти сходити в туалет або що. Сподіваюся, все буде гаразд. Тривалий час Скот Дулан тренувався у Блакитних горах Австралії. Щоб пристосуватися до скелястих стежок. Аби відтворити високогірні умови Гімалаїв, він носив маску, що обмежує доступ кисню. Я багато тренувався просто неба, аби бути в змозі дати собі раду у горах. Також у спортзалі виконував чимало вправ для зміцнення серцево-судинної системи. Це потребувало надзвичайно багато зусиль, проте тепер я сильніший. На шляху до гірського табору є східці та вузькі стежини. Туристи змушені дертися скелями, часом грузнучи в снігу чи багнюці. На висоті через низький рівень кисню з'являються головний біль і нудота. Якщо вчасно не отримати медичну допомогу, в легенях може збиратися рідина. Але попри вкрай несприятливі умови, Скот наважився глянути в очі небезпеці. Свій маршрут він планує подолати мінімум за 10 днів. Олександра Осипова, Олександра Шмига, новини телеканал «Інтер». У південно-корейському П'йончхані офіційно завершилися Паралімпійські ігри. Українська збірна завоювала 7 золотих, 7 срібних і 8 бронзових нагород і посіла 6-те загальнокомандне місце. Про те, якими були цьогорічні змагання, також про чемпіонку, яка стала телекоментаторкою, далі в сюжеті. Коли в Україні близько 3-ї ночі, в Південній Кореї – 10-та ранку. Жити за часом Пхьончхана паралімпійська чемпіонка Людмила Павленко вже звикла. Зараз вона прямує не на змагання. На цьогорічній паралімпіаді у неї інша роль. Попри негоду, спортсменка їде до столичного телецентру, щоб зайняти місце коментатора. Знаєте, бути корисною – насправді таке щастя, що наповнюється в цьому, і життя наповнюється сенсом. На протязі місяця я виписувала самі основні моменти по кожному спортсмену, по кожному виду. Натхненна роботою, яка зараз у мене є, багато своїх роздумів і от уже повний зошит. Паралімпіада в Південній Кореї для Людмили стала першим коментарським досвідом. Вітаю, дорогі телеглядачі. Разом з Сергієм ми намагатимемося вам цікаво розповідати і щоб вам було все зрозуміло. Жінка запевняє, перед ефірами зовсім не хвилюється. І зазвичай трансляції відбуваються легко. Однак трапляються і прикрі випадки.
Важко, коли погано виступає команда, коли не вдається щось у кожного спортсмена або у кожного, знаєш. А коли йде все на ура, то себе почуваєш бадьорим і спати не хочеться, взагалі не важко. 4 роки тому на 11-х паралімпійських іграх у Сочі лижниця та біатлоністка Павленко стала всесвітньо відомою. В Україну спортсменка привезла повний комплект медалей, а на церемонію закриття ігор одягла футболку із написом «Мир» і український вінок. Утім, паралімпійську кар'єру Людмила вирішила залишити. Після паралімпіади в Сочі у 2014 році я вирішила, що Бог любить троїцю, і треба ще час приділити своєму сину, якому було на той час 7 років, переключитись в сім'ю. Вирішила, що їм я потрібніша, ніж олімпійській арені. Цьогоріч українські паралімпійці вибороли 22 нагороди і стали 6-ми у загальному заліку. Здобутками своїх колег Людмила пишається. І говорить, паралімпійські дистанції у Пхьончхані були найважчими за всю історію. Оцінюючи, в яких вони умовах, на яких вони трасах, то вони взагалі молодці. І ви знаєте, вони беруть якістю, бо по кількості золотих, то вони взагалі герої. Паралімпіада завершилася, однак коментаторську діяльність Людмила мріє продовжити. Каже, у ній відкрила для себе новий сенс життя. Юлія Касян, Геннадій Анікеєнко, новини телеканал «Інтер». Нова сторінка в історії українського балету. У столиці презентували виставу «Діти ночі» з нетиповою сучасною хореографією. Це історія про те, що кохання здатне витримати будь-які випробування. За лаштунками вистави побувала Катерина Сривкова. Шалений вир пристрастей і довга ніч повна спокус. Аби передати усе це на сцені, необхідна копітка праця. 2 роки знадобилося тільки для того, щоб підібрати музику, і понад півроку, аби відпрацювати рухи. За словами Олександра, сучасна хореографія – чудове рішення для такої постановки. Це нічто інше. Ти тут можеш більше себе показати. Я не вживаюся в персонаж ніколи. Вот. Я просто знаю, хто я. Я їм становлюсь, тут нет смысла обживаться. А потом само тело подсказывает тебе, что делать. Тело, душа и музыка. В основі балету давньогрецька легенда про андрогінів. Це міфічні створіння із 4 руками і ногами, яких Господь покарав за зухвалість і розділив на 2 половинки, приречені шукати одна одну. Саме звідси походить відома фраза «знайти свою половинку». Многие люди считают, что именно невозможная любовь имеет такую самую огромную гамму чувств в человеческой душе, что она остается навсегда. Вечные вопросы, которые волнуют всех людей. Что первично? Сохранить чистую непорочную любовь или поддаться сиюминутным страстям? Та за словами Олександра, автора балету, трактувати історію можна глибше. Суть-то в тому, що не герої побідили ночь, а ночь просто кончилась. Я доволен. Хотя я никогда не доволен после премьеры обычно. Я надеюсь, что мы потом продолжим эту серию про андрогинов. Почему нет? Глядачам незвичайний сучасний стиль балету сподобався, навіть найвибагливішим. Вот бы нам так. Ми розуміємо цей стиль. Нам він дуже близький. Інколи, знаєте, от такий рух начебто не динамічний, не швидкий, а в ньому така пристрасть. І не треба навіть слів. Це симбіоз музики і музика грає колосальне значення. Мова театру дуже збагатиться завдяки праці цих молодих хлопців і дівчат. Я просто щаслива, що міжнародний балет нарешті прийшов до нашого театру. Балет покажуть, що в Одесі, Дніпрі та Харкові, а потім повезуть до Берліна. Планують вийти не тільки на європейський, а й на світовий рівень. Катерина Сирокова, Вадим Ривун, Володимир Дєдов, новини телеканал «Інтер». І це наразі всі повідомлення. Наступного разу ми побачимося вже о 17:40. Дякую вам за увагу і на все добре.